Дорогі браті і сестри, ми переживаємо місяць жовтень, присвячений Пречистій Діві Марії, Цариці Святої Вервиці. 1917 року, в місяці травні, власне, 13 травня, Мати Божа вперше в Фатімі з'явилася трьом дітям, пастушкам Франциску, Якинті і Луції. І ми знаємо, що діти зразу зрозуміли і впали на коліна, що це Мати Божа. Хоча певне, що вони мали її самі запитати. І вона, як Луція, питала Марію, що вона сказала, хто вона є. Натомість вона сказала, що я приходжу із неба. І пообіцяла дітям, що коли вона в жовтні останній раз прийде під час своєї з'яви, то вона скаже, хто вона є. Чому це так важливо було почути з власних уст Матері Божої, хто вона є? І це дійсно важливе свідоцтво. Важливе свідоцтво для церкви, для духовних осіб. Тому що Луція, яка була найстарша з дітей, що вона мала сказати, наприклад, місцевому священнику і парохові, що вона б з'явилася ніби Мати Божа, але вона не сказала, хто вона є. І тому для Луції було важливо, щоб вона з уст Марії почула це. Але ви не знайдете ніде жодних об'явлень, які є апробовані церквою, щоб Мати Божа сказала, що вона є Пречиста Діва Марія, що вона є Богородиця, що вона є Мати Божа. Можливо, це такий знак покори її. Бо, наприклад, Мати Божа – це дуже високий титул. Це є вершина всіх її привілеїв. І тому це свідоцтво, яке дала Пречиста Діва Марія в місяці жовтні, під час останньої своєї появи, 13 жовтня, для нас є визначальне. Бо Мати Божа сказала, я є цариця Вервиці Святої. А тільки одна є цариця Вервиці Святої. Бо церква ще в свій час, ще в 16 столітті, проголосила свято на честь Матері Божої, цариці Святої Вервиці. Після тої славної перемоги під Лепанто, де в 1571 році властиво війська католицької ліги зупинили Османську імперію мусульман. Але тоді цілий світ християнський, католицький, на заклик Папи Святого Пія X молилися Вервицю і просили порятунку Матері Божої. І Мати Божа захистила. І тому Мати Божа в Фатімі нагадує, хто вона є. Що вона цариця Святої Вервиці. І тому, хоч Фатіма не тільки нам Вервицю подає, Фатіма найперше нам подає такий глибокий культ адорації Пресвятої Євхаристії. А особливо культ винагородження Господу Богу за наші гріхи і гріхи цілого світу. До цієї місії цих трьох дітей, так можемо сказати, тих великих покутників за гріхи світу, тому що вони самі брали на себе великі, наскільки це можливо було для дітей, то зрозуміло. Добровільні жертви, умертвлення, незвичайну кількість різних молитов, особливо на Святій Вервиці, намірені для того, щоб переблагати Бога за гріхи світу. Особливіший спосіб, вони молилися, як ми знаємо, і споді сестри Луції, що вони деколи до знемоги молилися цю молитву, переблагання, мій Боже, вірю, надіюся, люблю, почитаю тебе, перепрошую за тих, які не вірять, не люблять, не почитають тебе. Вони деколи молилися, могли багато годин на колінах, схиляли свою голову до землі на знак глибокої покори і перепрошення, так як робив ангел, так як ангел їх навчив. Чи щось, дорогі мої, змінилося з того часу? Ми розуміємо, світ не став краще. Люди не навернулися. І тому ті кари, які провіщала Пречиста Діва Марія, вони збулися.
І свідком їх була Луція. Хоч війна закінчилася, але які колосальні були жертви. Згадайте, іспанський грип, чи так звана іспанка на роль, скільки мільйонів? Від зараз різними підрахунками від 50 мільйонів до 100 мільйонів жертв в Європі. А це якраз 100 років рівно минуло іспанського грипу. А потім що? Друга світова війна, яка за своїми масштабами перевищила, не знаю скільки разів, напевно, як мінімум вдвічі Першу світову війну за кількістю жертв, за кількістю тих трагедій, до яких вона призвела. А яка причина? А причина залишається все те саме, та сама, що просто чаша гніву Божого є переповнена. І тому, дивіться, один з тих способів, щоб Господа Бога перепрошував, то є певно, що є Пресвята Євхаристія, яка звершується на службі Божій. Це є свята безкровна жертва. Це є приймання найсвятіших тайн намірення перепрошення Бога за наші гріхи і цілого світу, щоб гнів Божий зупиняти ту караючу справедливу руку Божу. І тому в нас тоді постановлено, що беремо суплікації, бо це властиво та переблагальна пісня. Ви можете знайти в старих молитовниках, де вона буде називатися переблагальна пісня. Тобто є акт в присутності Ісуса Євхаристійного, який є на престолі, принесений в жертву за наші гріхи. Ми в Його присутності на колінах стараємося перепросити Бога, так, своїми немічними, грішними устами, бодай в той спосіб, який нам церква подала і вже не одне століття співає ту пісню в нашій церкві. Це має велике значення. Під час з'яви в серпні Мати Божа, що просила дітей? Моліться. Моліться багато і складайте жертви за навернення грішників. Бо багато душ йдуть до пекла, бо не мають нікого, хто б за них молився і жертвував. Тому важливо, що ми, жертвуючи за грішників, ми спричиняємося до спасіння дуже багатьох душ. Ми можемо не знати, відмовляючи ту чи іншу молитву, роблячи ту чи іншу добровільне умертвлення чи жертву. Але в такий спосіб ви теж випрошуєте у Бога благословення і опіки, і милосердя для себе, для своєї родини, для свого міста, для своєї держави. І наступне, чому Фатіл має такий характер покути і винагородження, що ми бачимо в литні. До молитви на святій мервиці Мати Божа просила після кожної десятки додавати. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного, не то, що домолимося. Провадь наші душі до неба. А найбільше тих, що потребують Твоєго милосердя. Так, і тому значення Святої Мервиці. Ми можемо оцінити по тому, що Марія під час останньої своєї великої появи каже, що вона є цариця Святої Мервиці. І що свідчить сестра Луція, коли її запитали якось, якого саме культу бажає Мати Божа у Фатімі? Тобто, чого вона найбільше прагнула? Який культ встановити? На що вона відповіла? Відмовляння вервиці і винагородженнячого святого причастя. Тобто це є в загальному, не тільки святе причастя, але культ винагородження перед Пресвятою Євхаристією і побожне приймання Ісуса до свого серця. І так само сестра Луція свідчить пізніше в спогадах своїх роздумах, згадуючи всі ті події. Ми знаємо, що вона залишилася ще на довгі роки, Мати Божа лишила її для світу, що вона була тим достовірним свідком, і вона постійно так, не завжди її чули. Не завжди її чули так, деколи перед дверима Ватикані, перед високими достойниками церковними вона мусила так стукати в двері і йти геть, тому що ніхто не чує. Так, було.
Богу, це факт, який був, і ми з жалем мусимо це визнавати. Що і так було, а часто насміхалися з нею. А часто вона йшла погоджена і висміяна, але вона старалася виконувати ту роль, і вона постійно нагадувала, залишала свої спогади, вона їх передавала постійно і єпископам, і кардиналам, щоб вони пам'ятали, що Мати Божа хоче. І про верби це важливо, що вона залишила, це її спогад, і цитую її слова. Мені здається, що вербиця має таке велике значення, не лише з огляду на те, що говорила Матір Божа про цю молитву Фатіми, але насамперед з огляду на результат цієї молитви, що спостерігається протягом століть. Думаю, що Фатімська мати Діва хотіла дати звичайним простим людям, які, може, її не знали, і не знали, як потрібно молитися, цей найдієвіший спосіб наближення до Ісуса. Бо за своєю історією вербиця – це молитва для простих людей. Це і повторення однієї тої самої молитви. Багато навіть було, на жаль, таких вчених людей в релігії, теологів, просто навіть насміхалися з вербиця. Та що то є постійне повторення, якби ми не знали інше? Та є такі чудесні молитви, та є чудесні там псальми. Слово Боже, чому ми маємо повторити одну і ту саму? Але властиво, в чому скривається наше спасіння? Та у простоті нашої душі. Коли апостоли сперечалися, хто буде чим собі заслужити більшу славу, хто буде більший в небі, то Ісус взяв малу дитину і сказав, якби не станете, як ця дитина, ви не увійдете до неба. Тобто, хотів їм сказати, що Богу не потрібно якісь великі мудрагелі. Богові потрібні прості і чисті душі, які мають чисте серце, які люблять Богу, Бога, Господа, Бога серцем малої дитини. Тобто щиро і по-простому. В цьому криється наше спасіння. Спасіння людини полягає в простоті. Але той шлях, який пропонує Марія, то іншого немає просто. То є через покуту, через навернення. Бо людина вже так зайшла далеко в грісі. Той прогрес такий великий і глибокий, що ми можемо самі спостерігати, що сьогодні відбувається так. Як людина себе завела в тупі, економічна криза в світі, розруха, нерозуміння, страх, тривога. Так, через навіть цю хворобу, яка зараз є, до пандемії. Ну, що це є? То так собі просто виникло. Нічого так просто не буває. І тому, властиво, молитва на Святій Вербиці теж має той характер переблагання Бога. Тому що діти молилися за що? За навернення грішників, вони жертвували цю вербицю. За спасіння людських душ тих, які гинули. І тому ще раз нагадує нам той наш обов'язок. Бо коли дають, наприклад, вербицю, навіть коли ми були в семінарії, так нам вручали під час обітів, облечень, під час облечення вербицю, то тоді священник, так, настоятель, даючи в руки вербицю, каже, що прийми меч духовний. Тобто це є меч духовний. Відкриємо ми книгу, дуже цікава книга пророка Йоїла, який говорить про суд над народами. Це не про страшний суд. А про останні часи, що Бог, як Бог буде судити і карати людей. І що він каже? Що Бог закликає устами пророка? Оповістіть це між народами. Готуйтеся до війни. Збудіть хоробрих, хай виступають. Хай вирушають всі воїни. Дорогі мої, до кого то є заклик? Ну, в прямому розумінні ясно, що ми зрозуміємо, що йде до війська. Але що то є за така війна, що пророк каже, устами пророка Йоїла Бог каже, сповістіться всім народам. Нехай встають всі, хто хоробрі, і йдуть на війну. Тайна хрещення, ми стаємо дітьми Божими. А через наступну тайну миропомазання всі є воїнами Христа. Всі стаємо воїнами Христа. Тобто Бог нам дає зброю в руки духовно, і ми маємо йти на боротьбу.
А далі дуже цікаві є слова. Куйте мечі з лемішів ваших, а серпі ваших списів. Спішіться і йдіть, усі народи звідусіль зберіться, веди вниз, о Господи, свої хороби, хай вирушають і нехай йдуть. Так, куйте мечі і злемиші ваших, тим, чим орють землю. Ми також можемо це розуміти, тобто, що для нас є духовним мечем. Меч духовний, каже святий апостол, бо це є Слово Боже. Вежа це так само побудована на Слові Боже. 15-й лист життя Ісуса Христа. Слово Боже, кожне слово, Отче наш, Богородиці, діло, це є Слово, чи є Боже. Отче наш, молитва Ісуса, Він сам Слово навчив апостолів. Богородиці, діло, це молитва, чи як Архангела Гавриїла і Святої Єлисавети, вона є поєднана. Це теж Слово Боже. А вежа це завжди була мечем. І тому треба відкласти, мається на увазі, життєві справи, так, тим, що ви орете, заробляєте собі на хліб, працюєте на хліб, добре. Але найперше відкладіть ті справи і вперше беріть меч і воюйте з ворогом. Так. Де б ми не були, що б ми не робили, працюємо. Ідемо десь, маємо справи. Чому не може бути з нами той меч духовний? Та він повинен бути, всюди може бути. Навіть, пам'ятаєте, рік Фатіми, Фатімський рік 17-й, так, ми молилися, той цілий рік вербиці. Оці наші заохочували, зокрема, наші десь не стояти. І, ну, хто скільки міг. Ми збирали в загальному такий, ну, список, тобто, щоб ми приблизно знали, скільки ми відмовили вербиці. Ну, можливо, це так для нас більше для заохочення, бо то Бог краще знає. Бо в тому підрахунку можна і помилитися, і це не так важливо математично. Але ми, коли збирали списки, ну, то все-таки були люди, які направду нас дивували. Так, був один чоловік, який питає, чи подали вербиці, чи каже, та ще не подав. Я кажу, давайте, а каже, я, на жаль, не записую. Каже, давайте я тоді в середньому запишу, скільки ви молилися. Я кажу, в середньому я молився 5-7 вербиці. Я рахую 5-7, уточняю у малих вербиць частини. Ні, каже, повних. Повних, каже, як ви молилися. Каже, я всюди молився. Каже, мене не завжди поможе, каже, був якийсь день, що я тільки 4 повних відмов. Якщо я мав менше часу. Але менше 5-6, а якщо було, може, 7, я не відмовляв. Отже, можна. Певно, що треба старатися хоч би одну верницю на колінах з побожністю відмовити, бо все-таки десь їдемо, то не така є увага. Не таке зосередження є добре, але ти не менше. Набагато буде краще. Як ми будемо йти і чи говорити всякі непотрібні пусті речі з кимось, як візьмемо вербицю, будемо і молитися. За тих людей, які сьогодні мільйони є безбожників, які не моляться, які зневажають Господа Бога, а багато і християн, та й зрештою з нас, скільки ми маємо також гріхів. І маємо за що Бога перепрошувати, вона правда. Але Бог собі візьмемо до серця, чому так мати Божу Фатімі постійно наголошувала на вербиці. І чому Луція в інших спогадах, я тут не процитував, але читав, вона каже, що мені так здається, що Мати Божа після служби Божої вважала, що вербиця буде мати найбільшу духовну силу після служби Божої. Так, Мати Божа прямо цього не сказала, але так Луція зрозуміла з всіх тих об'явлень. І тому для нас, якщо ми є воїни Христа, діти Марії, то меч духовний беріть в руки, щоб перебороти того диявола і те все зло, і той гріх, який запанував на цьому світі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.